Доброго дня. Мене звуть Тетяна Пастушенко. Я наукова співробітниця Інституту історії Академії наук. І дуже дякую за можливість виступити, сказати декілька слів у ці пам'ятні дні, оскільки для мене це моя щоденна робота займатися темою Другої світової війни. І тому я пропоную сьогодні тим, хто буде мене дивитися, подумати, кого ми згадуємо в ці дні, про кого потрібно згадати, про кого потрібно говорити. І я пропоную поговорити сьогодні про радянських військовополонених. Чому важливо, згадуючи про Другу світову війну, говорити саме про жертв цієї війни? Адже зазвичай, коли ми говоримо День перемоги, 9 травня, Друга світова війна, в першу чергу у нас з'являються асоціації з бойовими діями. Адже дійсно доля цієї війни великою мірою була вирішена на полі бою. Але якщо ми подивимося загальну статистику про втрати під час цієї війни, то кількість людей, які загинули не на полі бою, не зі зброєю в руках, в більшій мірі в декілька разів перевищує кількість людей, які одягали військову форму, які мали можливість захищати себе. Зазвичай, якщо говорити стосовно України, то така статистика майже в півтори рази перевищує статистику втрат. Ну, наприклад, загиблих червоноармійців приблизно 3 мільйони, цивільних жертв на території України – це понад 5 мільйонів чоловік. Серед них одними із таких жертв стали і радянські військовополонені. І саме така величезна кількість втрат цієї категорії учасників війни пов'язана з ідеологічною складовою цього збройного протистояння між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом, адже саме в ідеології цих двох тоталітарних держав уже наперед були закладені ці жертви війни. В Радянському Союзі це направлення, спрямування на те, що майбутня війна має вестися наступальною, з використанням наступальної стратегії, що комуністи в полон не здаються, що це має бути жертовна війна. І ми знаємо, що після поразок 41-го року були ухвалено низка державних актів законодавчих, які оголошували військовополоненим ворогами народу і всіляко їх карали. Ці величезні втрати були зумовлені ідеологічним характером Другої світової війни. Тому що і нацистська Німеччина, і Радянський Союз були тоталітарними ідеологічними державами, і ці жертви вже були закладені в їх баченні майбутньої війни, в їх цілях майбутньої війни, адже для нацистської Німеччини це було знищення комуністичного режиму, більшовицького режиму, і тому солдати, які були в Червоній армії, вони не мали права на захист міжнародних правових актів, які були прийняті в 19-му, початку 20-го століття, ухвалені на міжнародному рівні. Це такі відомі міжнародні конвенції про мирне вирішення міжнародних конфліктів, про закони та звичаї сухопутної війни, про Женевська конвенція про військовополонених, яку, до речі, Радянський Союз підписав лише в пункті про медичне забезпечення військовополонених, теж маючи при цьому свої ідеологічне бачення майбутньої війни. Для Радянського Союзу це була війна в першу чергу
за розширення революції, світової комуністичної революції на Захід, на інші країни світу. Це було поширення передового соціалістичного ладу в інші країни світу. І тому, орієнтуючись на цю ідеологію, Радянський Союз не влаштовувало пункти міжнародних прав про те, що військовополонені не мають працювати в державах, які їх захопили в полон. Тому ця Женевська конвенція 1929 року про військовополонених не була підписана Радянським Союзом. І нацистська Німеччина, як додатковий аргумент до свого бачення, що радянські військовополонені, червоноармійці, не мають права на правовий захист міжнародних організацій, не мають права на людяне ставлення з боку нацистської Німеччини, аргументували й тим, що от Женевська конвенція не підписана про військовополонених, значить ці полонені не мають права на їх соціальний захист, на медичну допомогу. І що в підсумку вийшло, коли почалась безпосередньо бойові дії між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом, то Радянський Союз виявився не готовий протистояти цій наступальній тактиці нацистської Німеччини, і величезна цілі армії загинули в котлах і потрапили в полон під час вже перших місяців війни, зокрема в 9 котлах на західних кордонах Радянського Союзу, в Білорусі, в Росії, на території України, за 41-й рік понад 3,5 мільйони чоловік потрапило в полон до нацистської Німеччини. І будь-яка система не могла справитися з такою кількістю полонених, адже всіх цих людей потрібно було годувати, потрібно було десь розмістити, потрібно було надати їм в якійсь будівлі якийсь захист від природних умов. І з одного боку, нацистська Німеччина не готувалася в таких масштабах надати цей прихисток, організоване утримання мільйони червоноармійців. З іншого боку, їх ідеологічні настановки, що цих людей не потрібно надавати їм необхідну допомогу, спрацювали, і відбулася вже восени 41-го року, відбулася величезна драма, величезна трагедія, і почалася величезна смертність серед полонених червоноармійців, в першу чергу через голод і через інфекційні хвороби, які масово почали розповсюджуватися в цих тимчасових таборах утримання військовополонених. Наприклад, уже от приклад Уманської ями або табору військовополонених, який був організований поблизу Умані на територію цегельного заводу в кар'єрі. Що там сталося? Коли в серпні 41-го року почали збирати військовополонених із 10 серпня, почали збирати військовополонених із цього району оточення, то саме в Уманському таборі зібралось понад 50 тисяч військовополонених. Кухня Дулагу, це пересильний табір, Дулаг 182, команда якого мала відповідати за утримання цих полонених, могла приготувати їжу на 15 тисяч полонених. Тобто для цих людей не було елементарно, не було просто води напитися, не кажучи вже про те, що нагодувати цих людей. І от про цю жахливу ситуацію доповідали самі німецькі чиновники, самі службовці цих пересильних таборів, які мали опікуватись військовополоненими, і вони доповідали, що в ніч з 11 на 12 серпня відбувся бунт у таборі, спроба масової втечі,
які, звичайно, придавили такими насильницькими заходами, просто стріляли в натовп людей, розстріляли декілька тисяч військовополонених і стали активно їх розподіляти по інших таборах. І, власне, така жахлива ситуація на території України, де під Уманню, в районі Києва, в районі Маріуполя, Мелітополя відбулись величезні оточення і полонення військовополонених. Така ситуація в Україні тривала до грудня 41-го року. І фактично за цей час більшість військовополонених померли від голоду і хвороб. І коли в грудні постало питання щодо для продовження війни на Сході, адже план блискавічної війни, коли нацистської Німеччини, коли планували захопити європейську територію Радянського Союзу, провалився. І провал цей стався і під Києвом, а особливо під Москвою. Стало питання про те, що робочі руки, нема кому працювати на німецьких підприємствах, робітники продовжують залишатись в армії на Східному фронті. Стало питання, що потрібно залучити величезну армію військовополонених, то от з тих полонених, яких планували залучити на підприємства Рейху, в живих залишилося менше половини, і то більшість з них виявились непрацездатними. Ця ж ситуація, можливо, в менших масштабах повторилася і в 42-му році, але вже тоді діяли чіткі установки, що всіх військовополонених, які потрапляють в полон, необхідно залучати до примусової праці, необхідно залучати на підприємства і на шахти Райху. Але факт залишається фактом, що більшість полонених 41-го і 42-го року загинули саме в тимчасових таборах на окупованій території, на території України, Білорусі, Росії, в Польщі, в польських таборах, саме такий, в жахливий спосіб від голоду і хвороб. Надалі, наступною драмою цієї ситуації військовополонених є умови їх працевикористання на території Райху, адже теж там не чекали їх, райські комфортні умови життя і праці. Всі ці норми харчування, норми проживання, які розроблялись німецькими чиновниками для іноземних робітників, адже за час Другої світової війни в нацистській Німеччині працювало понад 12 мільйонів іноземців з усіх європейських країн світу. Так от для радянських військовополонених ці норми урізались майже вдворі. Щодо харчування, щодо розміщення в бараках, щодо надання їм робочого одягу і так далі. І місця, де використовували радянських військовополонених, це переважно були шахти і підприємства важкої індустрії, металургійні заводи, будівництва, тобто там, де потребувало велика кількість кваліфікованої і важкої праці. Ще один момент, який важливий, про який тривалий час не говорили, це про звільнення з полону. Нацистська Німеччина, попри ідеологію, тобто ставлення до військовополонених, мало два таких сегменти. З одного сторони, це ідеологічне налаштування про те, що тут всі більшовики, жидобільшовики, і їх потрібно знищити через голод, через важку працю. З іншого боку, проводилась політика расова щодо різних народностей Радянського Союзу, яка більше схожа була до політику Німеччини періоду Першої світової війни. І от в інструкціях, де розповідалось, як потрібно сортувати цю багатонаціональну групу,
червоноармійців преференції надавались не російським народам Радянського Союзу, тобто к німцям Поволжя, к громадянам балтійських країн, кавказьких, мусульманських народів, українців і білорусів. І саме кількість і ці національності, якщо вони були місцевими жителями, то дозволялося їх відпускати з полону. От до 13 листопада 41-го року офіційно діяв дозвіл звільняти з полону місцевих українців, місцевих білорусів. І є такі цифри, що до кінця 41-го року, поки цей дозвіл діяв, було звільнено 270 військовополонених червоноармійців, саме як українці. Чому я кажу як українці? Тому що під цей дозвіл потрапляло, вдавалося втікти з полону, під виглядом українців вдалося звільнитися багато червоноармійцям інших національностей, росіян. Дуже багато історій, коли жінки приходили до табору, шукали своїх чоловіків, забирали просто незнайомих червоноармійців, щоб їх врятувати з полону, або так само офіційно виряжали старост у табір військовополонених, щоб він забрав своїх односельчан, і під виглядом односельчан забирали і зовсім незнайомих людей. Тобто такі факти існували. Інша справа, що доля цих військовополонених далі склалася по-різному. Багато з них були відправлені вже як цивільні на примусову роботу до Німеччини. Багато з них стали мобілізовані або добровільно пішли в воєнізовані підрозділи Вермахту і місцевої поліції. Багато з них стали партизанами і підпільниками. Тобто це теж ще один маловідомий аспект проблеми радянських військовополонених. Ну і окрім величезних втрат під час в німецькому полоні, другою стороною драми радянських військовополонених це було ставлення радянської влади. Як я вже казала, що під час радянська влада вже в 41-му році було прийнято низка законодавчих актів, де військовополонені оголошувались ворогами народу, і їх сім'ї підлягали арешту, як сім'ї тих, хто порушив присягу, злосних дезертирів і зрадників. Надалі ця законодавча база змінювалась, були винайдені способи перевірки полонених, які втікали з полону або яких звільняли з полону, їх фільтрування. Але от таке підозріле негативне ставлення до військовополонених і поразка у правах існувала в Радянському Союзі фактично до 56-го року. Неофіційне таке негативне ставлення до військовополонених десь до 80-х років. От ці свідчення очевидців, вони згадують, що на рівні з іншими учасниками війни вперше їх нагородили ювілейними нагородами. Це коли відзначали 40 років перемоги над нацистською Німеччиною. У 85-му році їх, колишніх військовополонених, викликали у військкомат, там вручили нагороди на рівні з іншими учасниками бойових дій. Тому важливо пам'ятати, говорячи про війну, саме долю цих жертв двох диктатур, яких уже офіційно називають, які стали жертвами як нацистського режиму, так і радянського. І це теж історія війни, і про це теж треба пам'ятати, коли ми приносимо квіти до монументу воїна-переможця. Дякую вам за увагу.